ударів. Тоді ж не дівати тут ударив. Ну, але то не таке, що ви Що тут телефона поставити, багато життів. Що? Огонь таку жару громадську. Наприклад, я не згоден. Ні, але якби зараз дощ щось намагався. А ви що взяв бардак? Мені теж жарко. Ви так сказали, так і буде. Хлопці, Що? смотри, як тут буде. Добре, пані, то Мене ця гнія так і другу руку вирішив висадити. роботи і мені зараз щось не до цього.
Так, так. Ага.
ruletcă... Eu zabrał. Zabrał. Uite, mă. Nu mai are ruletcă cu scoridor. Da, ridică. Da. Nu, dacă nu se găsește. Da, mașina urmă. Tu tak samo, ci zaraz ci. Nie poznam cię nie to. Bo mogłaby to nie wystrzelił, bo ma chylił. Go udarzył po kolince. Тут что-то.
Що ж ламаєте? Вже вам нахотом. Буде такі прості завжди не дивиться. Брати млинок куди? Там млинок куди? Як млинок? Давай, не Це від то покласти, тому розгореться буде кишка. Вона зранку була? Зранку було. Ви кому казали, що не повернув? Що? Як Не ви говорю. Що, не чути там? Чути, але нічого. Ага, я не жалію. Квітка на грудях. Ти перше Василь вигонів, то що я зроблю? Василь був тут, вигонів, бо допомагав нам Файно всім. мені лавочку терти. Це як? То все рівно мокро буде. Вас, А, вам утерти. вас спідниця жупан той скигайте. Все вміти треба. Так. Нічого не робити. А, та без роботи нема нічого. Чого ти це не робиш? Я? Повчись. Цибуля. Ну. І великим, так? Великим ножем. Хорошо. Перекладяш. Тобто, як ви будете говорити, то буду перекладати. Будете сидіти Я буду розвідати. тихо. Ідіть куди йдете. Так, греме. Не боїтеся ходити, коли гриме. Та я мусила гроші віднясти. Мамі. Зараз такий дощ. Що ви ходили в село, так? Ходила. 100 кіло. Ти в мене нічого не горить, один телевізор. Тільки плетка, то нічого не говорить. Це плетка. Та що це звук? Для телевізор так. Ну, дай ми цибулю. Та ми не ховали кошно, саме то було добре. Це не зафоняно.
все. Давай на село. Нічого не. Нічого вже не. Та то йде добре. Ой, У нас у неділю до церкви ще йду, на базар ти тоді. В неділю маєш злота. йой, як там. То вже буду йти за свою каті у неділю. Так, гриме. Дівчина та йти, така йти молода. Ти давала мені привіт. Що добре? Мото Іванка чи ні? Що? Що тримається дитину? Я не знаю. Самі баби, Ну, хлопа добре, ти нема. маєш, що мені не тримаєш. І веди нас давати. А не знає нічого, казав мені, ну, ну. Та й буде все, то вона буде. Маруся, ти нам. Ну, Та йому би дала. ти дасте, скажете, ти дасте. Ну. Та не байка. До чого багну, до того, що мокнути, то подобані, які би потім. Та скучно. Що ж і все робить, то так. Так і робить. Нема коли скучати. Так, тут лише дати солі. То солярне м'ясо є. А, солить. Курс стоїть. Ця древнянька сіль. Ма така лава. Та йди, що ти? А що це таке стапає? Але там є. Чесу, чесу. Чесу, чесу. Яке беру чесу? Ну, і ми також подивилися. А, то таке є, що грубе, правда? Та й би ще чеснику. О. Треба їсти. Ти головань можна назад. Туди. Тут. Почала.
Добре? Угу, було. Може бути. Ну, на, Васько. Чекай, зараз. Зараз, бо Вася тут зайнятий. Зараз. Так далі, якщо до нам беретемо. Що, Василь Васильович? Калина.